Ви знаєте, ну ми всі за останній рік боїмося вже всього. Боїмося дивних звуків, боїмося дивних якихось світових речей, тому що ти не знаєш, що прилетить об'єктивно, тому що рік війни. Я вже лежала в ліжку і Голосіївський район побачила цей величезний спалах. Скажу чесно, мені не стало страшно, тому що я якось інтуїтивно відчула, що ну все окей, я не знаю, як це пояснити. Та? Тобто це незрозуміло, але факт. Ядерка. Перше враження – це брати дитину і кудись бігти. Ну, це було моторошно, тому що не було тривоги спочатку. Коли є тривога, ти вже підготовлений. А коли не було тривоги, то це було страшно, бо ти не розумієш, що це. А так як наш сусід не дуже адекватний, то все може бути. Тому було так не дуже приємно. Це був як, я не знаю, як спалах надії на нашу перемогу. Чесно кажучи, було б дуже гарно, що це був якийсь знак для нас.